Що ж, хаос, друзі, з вами знову Прімо, і сьогодні ми граємо в Гаррі Поттера. Це я так вже як казав, це філософський камінь, і зараз ми відправляємося на потяг. Опа, на експрес до Хогвартса, але. Ну, це в нього вперше. Так, полетів і. Так, нормально. Ну, як завжди. Стається щось не так, не за планом. Фух. Бах, я зладила. Так, це перший погляд на Герміону. І ми приїхали в Хогвартс, де нас зустрічає Хагрід. Ну, я як казав, Гаррі Поттера важко коментувати, бо особливо Лего. Тут не дуже то вже і потрібно, то все відбувається то саме, що в фільмі, тільки. О, дивіться. Малфой, Крепі Гойл. Фастом обігнали нас. Зараз ми йдемо. Я не пам'ятаю, як це місто називається. Їдальню назвемо її. Дамблдор. Рон Візлі. Файно воно показує, хто куди піде. Гриффіндор. Ну, зараз нам будуть показувати, де ці спальні в кожного, все таке. Знаєте, це ж типу як школа, де ти ще будеш жити, це як, не знаю, як сказати. Якийсь санаторій. Ну, навіть в Лего файно все показує. Так, це Хогвартс. Зараз ми. О, ми що можемо використовувати? Ой-ой-ой. А, тут таки ми щось ще знаємо. Ну, ми не можемо використовувати жодного закляття. Давайте все поламаємо тоді. Так, значить це ламати, я поняв. Пу-пу-пу-труш. Так, 4. Як сюди залізти? Я не знаю, як стрибати. Стрибати тут можна? Можна стрибати? Має бути, можна стрибати. Аво, аво. Є! У мене ще золоту деталь. І. Все. Так, він теж вміє стрибати. Це добре. Вазонок. Ну добре, йдемо тепер щось вивчати. Я не знаю, оскільки ми в школі. Треба щось вивчати. Ох, це скільки за повтин, куди є. Money. Мані, гроші. Я не знаю, це конструктор Лего, які тут гроші можуть бути. Так, тут хтось спить, там щось є. Ага. Студент Гриффіндора, розблокований. Так, я не знаю, що це тільки що було. Опа, пітний чувак. А він вже проснувся, це все добре. Так. Ага, щось все творить. Одяг жре. Хм. Прикиньте, воно все само прибирається. Врятували студента. Так, що в нас є? Нажати H, щоб на картину зробити закляття. І воно підійде і зжере, то так. Все, все ясно. І логічно. Так, тут ще сплять. То Дамблдор був? Чи то мені здалось? Дивіться, дивіться. Зараз.
Ні, це так і буде. Щось вона не може його зламати, ну. Що поробиш, такі у неї справи. А ми зараз йдемо на яке заняття, не знаю. Будемо вивчати якусь магію. Опа, змія. Що я можу говорити з зміями? Вона взяла і з'їла. І я знову туди поліз. Ну нічого, ми потім з нею поговоримо, бо говорити з зміями так більш по-зміїному він почав в другій частині. Так, знову тут Дамблдор, тут нам потрібно. Давайте зайдемо. Цимво. Щуром. Там той пес. Так. Ну що, зараз він зробив щось по-іншому. Давайте йдемо туди. Та йой, я так не люблю це зараз міняти. Оце, ну це трохи важко в керуванні тут. Так, родина Аш. Він. Все дуже файно зроблено, як на. Як для Лего. Так, безголовий Нік. Я дофіга знаю персонажів з Гаррі Поттера, це жестяк. Куди пішли десь скільки? 8 годин мого життя? Так. Тут нам треба піти на магію. Тут майже все зібрали. Опа. Потім ми того нагодуємо, я думаю. Ото щось змахнуло на м'ясо. Так, а куди той Нік пішов? Походу сюди. А ось сліди його. Ух ти, на дворі машини їдуть. Так, тепер сюди. І в ідеї ми вже прийшли, так. Перше заняття магії. Давайте щось зробимо. Так, це Вінгардіум Левіоса. Заклинання левітації. Рон, попробуй. Давай. Ну, що сказати? Все прикольно вийшло. Тепер ми можемо щось робити, отаке, о, наприклад. Він взяв і втік. Та? Так. Один врятований, тепер нам треба врятувати ще пару. Ну, чекайте, що це зробиться. Упс. Загорілися. Ну і що? Бачите, це професор Флітвік, чи якось так? Ідею його називають. Він карлик. По натурі. А ну, чекай, що тут буде. Хто нам зараз треба скласти сходи? Блін, ні. Блін, якби б знали, як це важко і нудно. О, ідея і так нормально. І. Бачите, он там на стенді показано, як воно має бути. Так, запригнув і пішов. Так, там щось тримає. Не знаю, що то його тримає. Треба йому допомогти тому чувачку. Не знаю, що ми зробили, ми просто переставили книжки. Давайте тут во зробимо щось. Ні, спочатку треба тіло. Зараз нам треба зібрати от такого чувачка. Вояку. Блін. Вояка, давай. Тобі. Я не думаю, їй треба першу голову зібрати. Чорт, це дуже важко. Блін. Ні, от тепер нормально. І що ти тепер зробиш? Опс. Логічно. Другий врятований. Тепер нам потрібно врятувати останнього, але я не. Уявлення не маю як.
Може вбити таке? Отак, ударити. Все, тепер все буде працювати, я думаю. Хм. Прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно. Лего дивує. Інгардіум Лівіоса. Розблоковано. Що ще буде? А, дивіться, скільки заклять буде. Це жесть. Плюс одна золота деталь. Я думаю, за сьогодні ми зробимо дві місії. Це буде якось дуже важко. Так, зараз нема на що чарувати. І... Ну і то все. Ходу вже нам треба... А, ой, ти треба. Йдемо, зробимо щось, не знаю. О, це прикольно. Давайте поставимо книжку на місце. Чи ні? Не знаю, куди їх поставити на місце, але тут... Так, це мені нагадало Грінгольдс. В банку ми робили таку саму дурню. Ну і зараз йдемо. Що, зразу на інший урок? Так, он на стенді показано, як воно має бути. Тепер синій. Синій треба. Оп. Оп, є. Тепер цей Вова. Піксі. Опа. А тепер кінці цей. Все. Піт на піксі. Має це все тримати. Оце така вредена. Така погана штука. Стоп. Опа. Давайте зберемо цю всю гулду. Йдемо наверх. Можна підносити усню. А, я його вбив. Я не навмисно, хлопче. Філч. Що він тут творить? Он дофіга голдин, я не розумію нащо. Давайте складемо. Де той Рон? Викликає свого щура. Ага. То тепер йому треба так само міняти. Так. Її нам не треба, нам треба ось це. Розумію, нащо нам зараз життя? Ну, але... Нам його треба скласти. Це не обговорюється. Опа, є. Ага. Так. Ну і що тут треба робити? Тільки персонаж з книжкою може прочитати цей надпис. Наскільки я знаю, з книжкою у нас оце обігає. Перше то, потім то, потім то, потім то. Так, а як це нажимати? Хм. Це значить, що більше ніхто не зможе це зробити, крім неї. То прикольно, продумано. Рон викликає щура, вона читає, а Гаррі говорить по-зміїному. Оце компанія, я сказав. Сказав я собі. Оп. Тут виросли квітки. Хм. Так, тебе тут не треба. Ага. Так, тут... Ідем звідси, ідем. Фу, фу. Викінчиш дурню. Альбус Думблдор. Дамблдор. Думблдор. Дивіться, як всі хавають. Блін, вона ж мені захотіла схавати. Ой-ой-ой. Фу бути бякою. Так, тут цей зрадник. Про троля говорить, походу. О, це вже більш похоже. Не будь тряпкою, йо-моё! Але така... Це зараз Хеллоуін, там, в ідеї.
Так, це ми зараз не прочитаємо. Троль! Ви бачите, що в Хогвартсі замість за стінами труби? Так, давай нам ту свиню. Фу ти свиню. Свого щура. Якийсь газ, не знаю. А такого пупс. Так, перше виключили. Оце цей щур теж зрадник, щоб ви всі знали. Ай-яй. Ну нічого. Він ще тут. Так, що тут робити далі? Ну як можна таким бути? Давай, Гаррі, твори чудо. Ага, значить. Давай магію. І ми зараз робимо сходи. Зробили сходи. Ну я не розумію нащо, но. Коли треба, то треба. Що тут у нас є? У нас є рибки, яких треба врятувати. І зараз щось буде. А це крута штука. Ну що робити? Чому? Блін. Я не розумію, що робити. Квітки висити можу. 9? А де ще є квітки? Ні, там нічого не треба чіпати. Отут воше. І отут воше. Нормально, все. Тепер зараз треба продумати, як таке то зробити. Бо, алло, тут що на одній локації стільки треба? Давай ти щось. Давай твори щось, ти щось маєш робити, я знаю точно. А, во-во-во. Не знаю, чи він саме туди побіг, ну. Якщо йому так хочеться, то там і біжить. Ага. Щось це мені нагадує. Ти диви, що зараз робить. Так. Якась лікарня? А, дівчачий туалет. Що зараз робиться? Ми йому лампу дамо? Так, я так і не зрозумів, що я зараз тут зробити маю. Ну, але музика дуже епічна, тому треба таке щось зробити. Нащо ми це зробили? А вон, вирощуємо квітку. Скільки залишило? 7? Де ще? Ово. 8, ще одна. Зараз щось таке буде. Чую я, що зараз щось таке буде. Але де ми пропустили? Десь тут во? Ні, не тут во. Ну що ж. Зараз нам треба буде... не знаю, що зробити. Давайте, попробуємо щось таке зробити. Щось ми його вдарили, зараз щось буде. А во. Він мене передів в бабу. Це щось на час, мені здається. Ні, ну десь тут має бути ще одна така дурня. А во-во, є! Знайшли. Все, тепер я знову став Гаррі Поттером. Треба знов попросити в нього передіжку. Передягнутися. Давай. Є, нормально. Але я не бачу, де той час. Так, зайти можна. А во, Герміона. Троль. Сто літовий ж?
Все він мається, чи мені здається? Ой, мені дуже жаль. Так, а цей троль насправді дуже стрьомний. Е, ти що, обнаглів? Десь уче є, не буде світло. Ти що він творить? Так, друге ми так не зробимо, бо мені лінь. Мені впадло. Так, таке, що там треба було таке робити. Ну, нічого. Що ж нам з тим тролем робити? Ось що нам треба вирішити. Ух ти, що ти. Це вона чи він? А, це інші дівки. Це там, що навіть таки хтось срає, чи мені здається? А, во-во-во. Врятували. Давайте все потрощимо, нам тут все нічого не треба, атакуємо. Оп, дало йому раз по голові. Ну нічого, ми трощимо, далі. Ух ти, як він дав. Якісь тут такі туалети прикольні, щоб мене аж вперло. Вау. Ми зараз весь тут туалет обламаємо. Та йо-моё, я не знаю, що з ним мені робити. О, кидаю щось. Ух ти, як дало. ХП таки знесли. А на. Так, тепер в нього зірочки. Дуже орієнтована дитина. Оп. Як це було в фільмі, то кудись. Що дуже високо? Чи треба по ньому тако? Опа! Це був такий типу метал, да? Так. Ну! Троля ми перемогли. Хто це міг зробити? І він такий, ох ти. Прикольно. Йоу. Він мені Сімпсона нагадав. Так, ну і що ж, ми пройшли рівень, тому... На цьому треба завершувати серію. Ми зібрали два герба. То прикольно. В попередньому ми так само мали зібрати два герба, але так не вийшло. Так. Ну що, з вами був Прімо. Ставимо лайк, підписуємося. І до нових зустрічей. Бувайте!